Коли я пізнав істину, віра моя почала мною рухати згідно істини, згідно Слова Божого, я слухав проповіді, я опувався проповідями. І коли я почув протистань дьяволу, я вискочив, побіжав до свого того футелю, в якому я сидів. Просто я чув проповідь, і мені було сказано протестань дьяволу. Я почув, це Бог говорить. Ні, я тоді так не думав, але я знав, що до мене говориться це. Я побіжав до Наді, що Надя зцілилася після цього. Я просто вигнав з неї. Ви не думайте, ні, вона не була опанована, будемо казати, тим, що вона витворяла якісь справи неправильні. Просто в неї боліли кості. І дьявол ломав кості. І вона була звільнена. Це було перше звільнення, будемо казати, моєї жінки від того, що дух нечистий ламав їй кості. І вона часто сиділа і просила, зроби мені якусь точку болі перенеси, тобто зроби кропиву для того, щоб її перестали кості ці боліти. І тут я прибіжав і кажу, пам'ятаєш, я прибіжав і кажу, протестань дьяволу, я кинувся на неї, кажу, дьявол, виходь своїми хворобами з моєї жінки іменем Ісуса Христа. Я відкрив аж форточку, кажу, виходь звідси. Алілуя! А що до тебе говорить проповіді? До мене проповіді почали говорити, що ми зціляємося благодаттю, що благодать приходить через Хрест Господній, через Волговський Хрест. Я почав слухати. Проповіді почали говорити до мене. Я почав що думати? А як спрактикувати те, що я вже знаю? Я не можу сидіти. До мене прийшло откровення, яке я ціную понад усе. Коли мені почали говорити, в тебе є помазання на те, щоб люди зцілялися, і ти тим займайся більше нічим, до мене прийшло відкровення, що є повнота Христа. Що я не повинен тільки зціляти, я повинен бути все, так як Христос в цьому світі. Я зростаю в цьому. У мене з'явилася віра. Я буду, я, Господи, хочу, я прагну, я почав чути, я почав читати. Откровення приходили одне за другим, я не встигав записувати. Алілуя. Віра почала рухати мною. З такою силою, і з такою наснагою, і з такою радістю в моєму серці, я шукав, хто говорить ще про Бога. Я попадаю на групку. Хто ще говорить, я знаходжу монаха, який виганяє бісів. Алілуя. І це був послух. Я вам хочу сказати, послуг раз за разом проявлявся в мене. Коли я приходив там, де вчили, я завжди слухав їх. І коли вони говорили, зробіть так, я йшов і робив. Скільки тут ти чуєш, що до тебе говориться? А тепер подивися і скажи, скільки ти зробив. Можливо, возьми і включи нехай п'ять останніх проповідей. І подивися, скільки слова було післано до тебе, і скільки ти, перепрошую, перенюняв, як чайник той пузатий. Я на християнських зустрічах. В мені Христос. Я можу все. Христос в мені, я покладу руки, я то. Ти говориш всередині в собі. Ти, може, не говоришся в голос, але всередині в тебе це звучить. І це перший крок до того, щоби ти оглох. Якщо ти ще чуєш поки що. У мене ніколи не було питання і очікування, що я маю робити. Я був слухачем. Я слухав проповіді. Дві, два канали тоді було. Це було CNN, Перепрошую, CNN і другий TBN. Я їх слухав. Не було більше в мене можливості якоїсь. Не знаю, чому. Потім я, звичайно, почав дивитися і в інтернеті проповіді. Аллилуйя, Слава Господу! Але я ще пішов на живу групку. Живу, тому що там були живі люди. І ця групка вона приймала кожний раз по три чоловіка, які проповідували й, або й чотири. Я записував за тим. Я записував, тому що я хотів знати, я хотів пізнати, я хотів. Те, що вони говорили, для мене це було, це було таким, що я... я навіть пояснити не можу, але я чув кожне слово. Я виходив, я практикував те, що вони говорили. Я пробував це робити. Так, я їздив всюди, де можна було чогось навчитися. Я був учнем. Я їздив до багатьох проповідників, які проповідували в Києві. Самих знаменитих і самих сьогодні поплюжених, можливо. Да, життя далі веде. Чому так? Я не буду зараз торкатися, але я їздив, я дивився, що вони роблять. Я не пішов за ними, тому що я знав, я повинен йти за Христом. Я дивився, як помазання передають один одному. Я вам розказував про це. Я просив, Боже, я теж хочу, щоб мені помазання хтось передав. І прийшла хмара, і просто оповила мене, і кинула на землю. Я не міг встати 6 годин, будемо казати, з землі. Я старався, але я був, наче я не знаю, я був, наче п'яний. Я ледве дійшов до метро, коли вже сказали, приміщення закривається, ви мусите піти звідси. І ви теж знаєте це. Але коли я поїхав до Карі Блейка, я теж слухав, я теж дивився, він розбивав цих святих коров, будемо казати, той весь релігійний блуд, який зайшов щодо зцілення. Мені подобалося, я в захопленні був. І коли він сказав, сьогодні підете і зцілите трьох чоловік, я пішов і зробив це. А потім вийшло з двох тисяч людей. Я хвилюся не собою. Я хвалюся Богом, який заклав в мене, щоб я чув. Він заклав і в тебе, щоб ти чув. Що чуєш ти? Чи відкриті твої вуха, щоб чути? Ти то слухаєш, а чи ти чуєш, що тобі говориться, Господь? Я почув, я поїхав. І справді, в мене є свідки, свідоцтво, я не буду говорити, але є навіть людські свідки, які бачили, що робилося в тому домі. Я свідчив там. І мене викликали і спитали, хто ще? І чомусь все, вся вся ця когорта мовчала. Послух! Якщо Карі Блейк сказав, я зараз розігрію вас, і ви підете і зробите це, то чому ні? Знаєте що, гроза була така? Що я відверто кажу, дуже рідко знаєте? Машини стають в сторону, коли така гроза, коли такий дощ іде. Тобто, дощ вдаряється такою силою, що відбивається на рівень машини. Хто шофер? Я думаю, можливо, він в таку грозу потрапляв. Я декілька разів своєму житті всього був. Тобто, дощ такою силою бив, що відбивався, і отакий, просто ми так їхали, як в річці здавалося. І такий Олег мене ввіз, мається на машині, тому що я б тоді б зупинився, я в Києві не знав дороги. І ми приїхали, і ми заїхали в Чорнобильську зону, там вони жили, ці люди. Мені кажуть, що вони згубили це. Я не знаю. Може, й згубили. А хіба слово не говорить? Іди і не гріши. Ми розказували їм до 3 години ночі про Євангелію, про Христа розп'ятого. Ми їм розказували, як втримати зцілення. І коли ми приїхали, то в них. Ті, хто мене при... просили колись, як я їх знайшов, мене просили, щоб я, щоб я зустрівся з ними в Києві і помолився за них. Там хлопець коліоз має, в мами теж якісь проблеми. І в батька, ну, коротше, там ціла от така проблема велика, будемо говорити, в цілої сім'ї з хворобами. І я говорив: да, я зустрінуся. І тут Карі Блейк каже, зробіть це. Я почув. Що чуєш ти знову ж? Я просто питаюся сьогодні, нехай кожен розбереться. Я не хочу сьогодні сказати, що хтось не чує, а хтось більше чує. Ні, ти скажи собі, чи чуєш ти, чи тільки слухаєш. Чи чуєш, чи тільки слухаєш. І от коли ми туди приїхали, Господь робив великі чудеса. Мама кричала, тому що бачила, як хребет вирівнюється. То її брат ще стояв, який був червоний пунцовий, якого тиск 220 був, чи навіть більше, будемо казати, він був практично в гіпертонічному кризі, коли помолилися, лице стало просто-напросто нормальним, не червоним. Знаєте, отут такі пунцові є щоки. Тобто все мінялося. Мама теж отримала. Тобто вони всі отримали. І коли я спитав, у вас є Євангелія вдома? У вас є Біблія? Вони кажуть, є, знаєте, що принесли? Молитовник. Отакий От грубий. Я кажу: хто вам дам? Дав. Каже, ну дав е, моїй сестри чоловік. Він священник. Він сказав, що це Біблія. Я думаю, що він не сказав. Скорше все, що вони це подумали. Але на що ти даєш чуже? Для чого вам молитва чужа? Якщо Бог хоче з вами спілкуватись. чуєте мене з вами спілкуватися? Бог знає на пам'ять, очі наш. Йому не треба сто раз повторяти, він не тупий, і ти не тупий. Ти ж не думаєш, що ти тупий, правда? Коли ти повторяєш сто раз очі наші двісті раз Богородицю, бо хоче перемогти всіх. Він не тупий. Я став ученим. Я мав послуг. Тому що чув. Це дуже важливо. Я вам передаю те, що я переживав, не для того, щоб сказати: От дивіться, який я тут, знаєте, стою пагенька. Ні. Я говорю зі всією відповідальністю, знаючи, що за кожне слово я дам відповідь. Я просто говорю, як були кроки зросту. Ну, якщо ти не чуєш, або якщо ти чуєш і не хочеш, це ще гірша стадія. Потім я став підсобником. Що таке підсопник? Я ходив з одним монахом. Він виганяв бісів. Він читав молитву Кипріяна, а потім хрест такий мав дерев'яний, каже, іменем Ісуса Христа виходь. І так от перехрестив пару разів, і людина починала хитатися, і біси починали там з неї виходити. Перші, перша спроба знову в мене була таким чином. Скільки ви тут знаходитеся, я думаю, вже кожен попробував. Якщо не виганяти бісів, то точно виганяти духів нечистих, які приносять хворобу іменем Ісуса Христа, і у вас вийшло. А скільки вас, які слухають, не роблять цього? Може, ви не чуєте? Можливо, ви сьогодні почуєте. Нарешті почуєте, що ви маєте робити. Після підсобника я став виконавцем. Через людей люди прийшли і кажуть, хочемо християнські зустрічі. Вони навіть не християнські зустрічі, хочемо зустрічатися. Давай раз на тиждень будемо зустрічатися. Ми помолилися. Можливо, то якийсь екскурс, який ви вже знаєте, але я вам його розказую для того, щоб ви побачили, яким чином вибудовується той, хто потім буде служити. Ну, все треба чути. Якщо ти не чуєш або чуєш і не робиш, то хто ти? Чи справді ти можеш сказати Перголговським Христом: Ісус, я вірю в силу крові Твоєї. Я, Господи, поважаю Тебе, я люблю Тебе, я поклоняюсь Тобі, я ціную кожне слово Твоє. Я хочу стати виконавцем слова. Я не хочу стати, я виконавець свого слова. Та прийняти рішення треба конкретно, хто ти? Алілуя, Я виконавець Слова Божого, Я йду дорогою Христа. Я є Христос в цьому світі, я учень, я, Господи, буду вчити інших. Я буду розказувати, передавати досвід. Я нічого не скрию. Мені все хочеться віддати іншим. Я радуватись буду за кожного з вас, що у вас Бог діє, через вас Бог діє. Послух, бо я почув. Коли ти не чуєш, тебе послуху не може бути. Скільки раз ми говоримо дітям, говоримо, говоримо, говоримо. Що, вони не чули хіба? Ні, не чули. Ну вони слухали? Слухали. І що не чули? Не чули. Чому? Бо роблять те, що хочуть. І їм здається, що вони роблять правильно. Потім ще слово перекрутять. Отаким От чином в церкві почали що? Слово перекручувати. Вони наче чують, наче слухають. Но мається на увазі, нічого вони не чують. Вони хочуть, щоб так було, як в них, як вони запоряджаються. Послух, він приходить від віри. Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами, хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі. І все це ми хочемо донести до людей, які шукають справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб каналі, на подкастах. Ви можете нас завжди чути, чуєте в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви. Благословляйте нас! І якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами, ми кличемо вас і будемо раді чути працювати разом. Заходьте на наші канали Християнські зустрічі.